Я рада вітати вас, шановні глядачі, на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». Сьогодні говоримо про правила дорожнього руху, про те, який крок зробила Верховна Рада до посилення відповідальності за керування автотранспортним засобом у п'яному стані. Сьогодні наш гість – адвокат Вадим Володарський. Говоримо про зміни до правил дорожнього руху, які були запроваджені із 1 січня цього року, і аналізуємо законопроект, прийнятий у першому читанні. Сьогодні в ефірі «Паралелей» практикуючий адвокат Вадим Володарський. Адвокатською діяльністю займається з 1996 року. Переважно спеціалізується на справах про ДТП та інших питаннях, що стосуються авто і мототранспорту. Автор книг на правову тематику, а також художніх творів. Здравствуйте, пане Вадиме. Доброго дня. Давайте почнемо із того, що ж прийняла Рада в першому читанні. Зробила крок, як, власне, скрізь у ЗМІ написали, до посилення відповідальності за кермування в сп'янілому стані. Як це спрацює? Насправді, це такі косметичні напівзаходи, які на практиці майже не спрацюють. Чому? По-перше, той законопроект, який прийнятий у першому читанні, вводиться стаття за вчинення, якщо так простою мовою, не юридично, вчинення ДТП із тяжкими наслідками, тобто із тяжкотравмованими людьми або із загиблими, у стані алкогольного сп'яніння. При цьому, по-перше, чи це налякає так тих водіїв, які звикли сідати за кермо в п'яному стані? Ну, навряд чи. Тому що кожен, хто це робить, в будь-якому випадку, він тим чи іншим чином розраховує, що це, якщо і станеться, то не зі мною. Тому навряд чи це їх налякає, відповідальність є і зараз, і просто за керування у стані сп'яніння, і за ДТП, відповідно. Тепер щодо самої відповідальності. Справа в тому, що зараз є відповідна стаття Кримінального кодексу, якою караються винуватці ДТП, теж в тому числі із тяжко травмованими чи загиблими людьми. Тепер, якщо ця ДТП вчинена у стані сп'яніння, це виділяється в окремий склад кримінального правопорушення, там з трохи підвищеним покаранням. Але справа в тому, що навіть зараз за практики по тій статті 286 Кримінального кодексу, яка є, все одно вчинення ДТП у стані сп'яніння, це вважається дуже серйозна обтяжуюча обставина. І, як правило, у таких випадках призначається міра покарання десь біля вищої межі цієї статті, відповідно до наслідків. І от в результаті, навіть якщо ця норма буде прийнята і буде працювати, то насправді там не настільки велике збільшення цієї відповідальності, як це вважають автори. Но зараз йдеться про позбавлення волі на строк від 8 до 10 років і позбавлення права керувати протягом 10 років. Справа в тому, що і так за ДТП із жертвами та загиблими є позбавлення волі на співставні строки, і причому, як я казав вже, у стані сп'яніння, якщо це вчинено, то, як правило, призначається десь там біля вищої межі в залежності від наслідків. Є також і позбавлення права керування, правда, на даний момент там на менший термін. Тобто в даному випадку, якщо навіть ця норма буде прийнята, вступить в силу, то підвищення це воно не таке одним кардинальне. Одним словом, ви як адвокат, як людина, яка стикається з різними речами, адже саме я так розумію, що ваша спеціалізація – це так, ДТП я займаюся, і так далі. Да, справами ви про до цього ДТП ставитися, до цього посилення? Скептично. Добре, будемо бачити, чи приймуть в другому читанні, чи стане ця пропозиція законом, але, напевно, стане все-таки. Ви знаєте, насправді у нас, як правило, все, що стосується підвищення відповідальності для водіїв, у нас, як правило, дуже швидко приймається, бо це, так знаєте, такі популістські заходи, на жаль. У нас, на жаль, по-перше, дуже мало хто насправді розуміється на тому, як це все працює в системі. А по-друге, у нас є таке відношення, знаєте, якщо людина купила машину вже, то вона вже, як кажуть ці наші, ти на машину наварував.
І от оскільки таке відношення, то на цьому відношенні популістам дуже просто заробляти бали якісь політичні. Добре, але чому тоді люди настільки порушують правила дорожнього руху і настільки їздять, ну скажімо, ось така в нас низька культура кермування? Хоча кажуть, що, зокрема, журналіст Рауль Челачава, який 25 років працює у цій сфері автомобільної журналістики, він каже, що якби у нас, якби в Німеччині прибрали відеофіксацію, то їздили б так само, як і в Україні. Знаєте, тут не можна говорити тільки про оцю фіксацію, тут треба говорити взагалі про загальний рівень і організації руху, і доріг. Дороги – це не тільки ями, да, скажімо, у дорожньому покритті. Насправді проблема набагато ширша. Проблема в тому, що у нас сам рух організований таким чином, що, по-перше, у багатьох випадках просто неможливо без формального порушення десь проїхати. По-друге, у нас дуже багато заборон і обмежень, просто які абсолютно не обґрунтовані відповідно до дорожніх умов. Тобто, якщо їдеш, я не кажу вже там про ЄС, да, навіть у Туреччині. Їдеш, якщо стоїть знак обмеження 50 км на годину, то, скоріше за все, що за цим знаком знаходиться якийсь поворот, який нормальному водієві проїхати швидше дійсно буде складно. У нас ці знаки забуті там десь після ремонту чи ще з тих часів, коли ДАІшники з радарами стояли. І в результаті у нас водії звикли до того, що ці знаки означають, що завгодно, тільки нереальну небезпеку. І відбувається те, що я називаю взагалі інфляцією заборон. Тобто люди звикають, що заборони не пов'язані з небезпекою і звикають порушувати. В результаті б'ються у тих місцях, де, такі місця дійсно є, хоча й не часто зустрічаються, де ці знаки стоять тому, що дійсно є якась небезпека. І от це одна з проблем. Друга проблема, якщо там німецькому, скажімо, водієві, да, йому треба там їхати за 500 кілометрів. Він виїжджає на автобан, стає в якусь свою смугу руху, з постійною швидкістю, навіть якщо ця швидкість висока, бо там багато ділянок, де немає взагалі обмежень, він собі їде до кінця. У нас, якщо нам треба, скажімо, з Києва до Дніпра, ми виїжджаємо на трасу Бориспіль-Дніпро, яка має по одній смузі руху в кожен бік. І якщо ми їдемо цією трасою, або нас обганяють, або ми обганяємо, в залежності від того, яка у нас швидкість. Будь-який обгін із виїздом на смугу зустрічного руху – це кожна помилка на вагу золота. Тобто це небезпека не просто ДТП, як правило, лобових зіткнень з тяжкими наслідками. У нас просто немає автобанів як таких, де дійсно відділені люди. У нас немає автобанів. І тому я кажу, що коли у нас кажуть, що нам треба статистику аварійності привести до якихось тих зразків, які є у Європі, це утопія. У нас неможливо це зробити просто тому, що у нас абсолютно інші умови руху. Ніколи у нас цього не буде. А що робити? Який вихід? Робити? Популізмом не займатися, по-перше. По-друге, розуміти взагалі, що у нас на дорогах відбувається. Ви знаєте, що у нас там кажуть, стільки-то ДТП там через перевищення швидкості, давайте ми обмежимо швидкість. Справа в тому, що у нас взагалі у рамках держави немає об'єктивної статистики причин аварійності. Чому? Тому що у нас дуже тяжке насправді становище із розслідуванням ДТП, коли є там жертви ще постраждалі, коли це відповідно кримінальне провадження, або коли тільки пошкоджена залізо, тобто коли це справи про адміністративні правопорушення, у нас і на рівні патрульної поліції, і на рівні слідства дуже тяжке становище із об'єктивністю встановлення, по-перше, винуватця ДТП, а по-друге, встановлення причини ДТП. Як це працює? Да, класична ситуація. Вискочив пішохід на дорогу не встановленому місці, його збили, кримінальне провадження відповідно щодо водія. Вже ця справа попадає не в той розділ статистики, де ДТП з вини пішохода, хоча насправді аварійна ситуація створена пішоходом, а саме в розділ статистики ДТП з вини водіїв. Далі що відбувається? Що водію в такому випадку інкримінують? Інкримінують або те, що він не обрав безпечну швидкість, або те, що він не уник цього зіткнення чи наїзду в даному випадку, да, шляхом гальмування. Це пункти 12.1, 12.3, які в розділі про швидкість. Все, наша справа потрапила вже у розділ ДТП з причин швидкості. Таких випадків дуже багато, не тільки з пішоходами, хоча пішоходи дуже, взагалі у нас болюча тема,
Але це стосується і тих, хто там виїжджає з другорядних доріг, не взагалі дивлячись нікуди, тих, хто здійснює маневр перестроювання, а часто густо, відповідно, відповідальність за цю ДТП повністю чи частково перекладають на того, взагалі, хто мав перевагу, хто був у своєму праві, але хто, як вважає там поліція, патрульне чи слідство, не уник цього зіткнення, і, відповідно, саме цю людину звинувачують у ДТП. А це не просто долі, це не просто відповідальність конкретних людей. Це не просто відшкодування шкоди, а це взагалі, оскільки таких справ дуже багато у процентному відношенні, то це спотворення всієї статистики, причому на цьому низовому рівні, щодо причин аварійності. І взагалі доти, доки ми в результаті керівництва поліції, керівництва держави взагалі, просто немає об'єктивної картини причин аварійності, і відповідно не знає, які заходи вживати для того, щоб цю аварійність якось знизити. І доти, доки ми не наведемо порядок у слідстві і у патрульній поліції щодо оформлення ДТП, і відповідно у судах щодо розгляду цих справ, ми не отримаємо цієї об'єктивної статистики і не отримаємо рецепту, що робити. Якщо взяти ті правила, які вступили в дію із 1 січня цього року, то, скажімо, одне з основних, а можливо це і основне, те, що швидкість в населених пунктах обмежена до 50 км на годину. Ну, ніби хороша ініціатива, але ж ми розуміємо, як їздити 50 кілометрів на годину, скажімо, в Києві, так? Ми розуміємо, що цього не буде дотримуватися. Ну, ви знаєте, по-перше, щодо того, чи хороша ця ініціатива, я тут маю абсолютно іншу точку зору, тому що для чого? Хто це лобіював? Взагалі, хто? Дуже багато років це зниження швидкості лобіювали асоціації велосипедистів. Лобіювали це тих, хто захищає права пішоходів. Ну, про водіїв у нас традиційно забули. У нас водій – це ворог суспільства, фактично, на цьому політичному рівні. Насправді, кому це вигідно? Це вигідно, по-перше, пішоходам, які порушують, які вибігають у невстановленому місці, які вибігають не дивлячись. Їм легше порушувати, якщо їх збили, то водіїв легше притягати до відповідальності за перевищення цієї швидкості. Вигідно це, ну, можливо, в якійсь мірі велосипедистам, але велосипедистів у нас дуже мало на рівні, да, всіх учасників дорожнього руху. І, ну, якщо ми говоримо принаймні про Київ, ну, не буде їх багато. Ну, не той в Києві клімат, не той в Києві рельєф, не та в Києві площа самого міста, на відміну там від якогось, да, Амстердаму, якийсь в декілька разів менше, щоб використовувати велосипед як основний вид транспорту. Я вам скажу, що при всьому тому, що я сам мотоцикліст, я їжу на мотоциклі дуже багато. У мене і це сьогодні все, до нас сьогодні, приїхали на мотоциклі. І сьогодні приїхав до вас на мотоциклі. Але при тому, що я дуже люблю цей вид транспорту, але я розумію, що як єдиний транспорт в умовах України, він застосовуватись не може через клімат. І тому все одно автомобілем теж користуються і теж досить багато. Тому велосипед, який просто не забезпечує ані транспортних потреб, ані того, щоб приїхати ще, і ще все-таки мати якісь сили, щоб робити щось там, куди ти приїхав, ну, це взагалі не серйозно. Я розумію, про що ви, але з іншого боку, якщо ця норма є, і якщо її складно виконувати, ну погодьтесь, якщо хтось буде їхати 50 кілометрів, то йому ж всі, напевно, сигналити будуть. То чи потрібно це змінювати, чи все-таки потрібно цього дотримуватися? От як тут бути? Знаєте що, насправді, знов-таки, ця норма абсолютно не відповідає. Просто ми чому? Ми зараз не обговорюємо саму цю. Ми говоримо про те, щоб знайти правильний вихід і зрозуміти, що робити. А вихід повинен бути дуже простий. Норми, відповідно, вони повинні відповідати тим дорожнім умовам. Коли, вибачте, однакове обмеження швидкості застосовується там до вулиці, скажімо, ну, якщо про Київ говорити, ентузіастів, і до проспекту Перемоги, це ненормально. Якщо ми вводимо загальну якусь норму у 50 км на годину, ми повинні тоді сказати, що на дорогах, які, скажімо, там мають розділову смугу та або три і більше смуги в кожному напрямку, повинна тоді діяти обмеження все-таки 90 км на годину. Ми повинні тоді сказати, що на трасах... І вже кожна... тоді хай дотримуються, а не беруть там більше, 100 і більше. Ми повинні сказати тоді, що на трасах кожне маленьке село,
яке там має 10 чоловік населення, воно не повинно позначатися білими знаками. Повинно бути встановлено правило, що подібні населені пункти повинні бути синіми, де не діють відповідно ці обмеження, щоб ми не їхали з Києва до Львова відповідно 2 дні. Але і там ми розуміємо, що там же і люди можуть переходити дорогу так, і так далі. Так от, справа, що це ненормально, коли на таких дорогах гальмується весь потік транспорту між міський і міжрегіональний і міжнародний. Для того, щоб якісь там місцеві там корову перегнали чи за пляшку самогону на іншу. Але це теж їхнє життя, розумієте? Ну, ми не говоримо зараз про пляшку самогону, але про те, щоб корову перегнали, то дійсно це є. І, на жаль, в нас, я просто сама в журналістській практиці це чула, будуються, ремонтуються дороги таким чином, що люди потім не можуть з однієї частини села потрапити в іншу. Ну, це теж неправильно. А скажіть, будь ласка, от у мене таке питання. Чому усі проблеми вирішуються виключно за рахунок тих людей, які їздять дорогою? Розумієте, дорога, вона для водіїв взагалі-то будується, вона для руху призначена. В даному випадку, якщо ми говоримо про траси для міжміського і міжнародного руху. А ми чомусь вважаємо, що весь цей рух повинен зупинитися, всі повинні вийти, ну хіба що не вклонитися до землі оцьому місцевому жителю, який за пляшкою самогону йде на інший бік вулиці. Давайте знову не будемо до пляшки самогону, тому що є різні потреби. Ну, не повинно такого бути. Дорога повинна бути для водіїв, для тих, для кого вона призначена. Всі інші інтереси на дорозі повинні бути, ну, щонайменше другорядними. Добре, що у нас буде з фотофіксацією? Радари не використовують, фотофіксація як така не працює. Як слідкувати за рухом? Насправді ситуація така. Прийнятий у нас закон, який вступає з осені в силу, яким відповідно встановлено нові принципи фіксації правопорушень. В тому числі і тих, що стосуються зупинки стоянки, і, відповідно, ця автоматична фіксація. Прийнятий він із принципом, відповідно до якого відповідальність буде нести не та людина, яка була за кермом, а та, на яку зареєстрований транспортний засіб. Ну, наступили на ті ж граблі. Було у нас таке з 2008 по 2010 рік. Чим закінчилося? Закінчилося тим, що Конституційний суд визнав відповідну норму Кодексу про адміністративні правопорушення такою, що не відповідає Конституції. Не просто визнав, а сформулював чітку правову позицію, відповідно до якої будь-яка юридична відповідальність, будь-то кримінальна, будь-то адміністративна, може бути покладена на особу, виключно у зв'язку із вчиненням конкретно цією особою конкретного протиправного діяння. Тобто прив'язка не до того, що особа має у власності якесь майно, а виключно до конкретного діяння конкретної особи. Це Конституційний суд визнав норму недійсною, депутати наступили на ті ж граблі. Чим це все закінчиться? Закінчиться це все тим, що якщо будуть приходити відповідні постанови, у вигляді, як казали у нас, листів щастя, да? Будуть вони приходити до власників транспортних засобів. Власники транспортних засобів будуть у масовому порядку оскаржувати до судів. Суди, враховуючи те, що у нас зараз нові процесуальні кодекси. У нових процесуальних кодексах, зокрема, чітко вказано, що суд повинен кожну норму закону, яку він застосовує, перевіряти на конституційність. У разі якогось сумніву, звернення до Конституційного суду. Але у нас позиція Конституційного суду вже є. Тому, фактично, у даному випадку суди будуть змушені ставати на бік автовласників. І тому я так прогнозую, що досить швидко ця практика буде вже судовою практикою відповідно зупинена. Я тоді не розумію. Поясніть, а як це працює за кордоном? Знаєте, за кордоном, по-перше, абсолютно інше законодавство, інші конституційні норми. По-друге, за кордоном немає практики продажу автомобілів по довіреності і тому подібних речей. Там набагато менше випадків, коли на автомобілі їздить взагалі не власник. А це впливає на те, це, безумовно, на аварійність, або, скажімо, на те, як водять машину? На аварійність саме по собі це не впливає, але це буде призводити до того, що на цьому автомобілі їздить одна людина, а платити буде абсолютно інша. Угу. І, відповідно, на водія це ніяк не вплине. І третє, у Європі, оскільки у них немає проблем із ввезенням та розмитненням транспортних засобів, у них немає проблеми так званих автомобілів-двійників. Тобто, що це таке? Це є якийсь легальний, припустимо, Мерседес, з якимись номерами їздить по Україні,
Вивозиться аналогічна машина, на неї виготовляються фальшиві номери, такі ж самі, фальшивий техпаспорт, і на ньому їздить абсолютно інша людина. Це у нас, на жаль, явище теж досить розповсюджене. І, звичайно, якщо такий двійник десь порушить... І з таким же номером... З таким же номером, то листи щастя будуть відповідно приходити власнику. І власнику буде взагалі-то досить важко довести, що це взагалі не його автомобіль, навіть не те, що не він. Я думаю, що це невеликий відсоток. Який це може бути відсоток? Ну, ви знаєте, знов-таки, ніякої статистики об'єктивної бути не може, тому що скільки цих автомобілів, ніхто не знає, вони, по суті, нелегальні. Пане Вадиме, яка зараз ситуація із відшкодуванням з боку страхових компаній? Скажімо, що робити, якщо страхова не відшкодовує? Як часто ви у вашій практиці з цим стикаєтесь? Ну, насправді, проблема така є. Як правило, це стосується там конкретних страхових компаній, які не у дуже доброму фінансовому стані. Проблема є, якщо страхова компанія офіційно визнана банкрутом, то тоді можна звертатися відповідно до моторно-транспортного страхового бюро. Але питання у тих випадках, коли страхова компанія не платить, але банкрутом не визнана, і тоді питання зависає. Насправді проблема зараз в іншому. Проблема в тому, що у нас вищі суди, і старі, і новий Верховний суд, на жаль, стали на таку позицію, що якщо людина застрахувала навіть свою відповідальність, то все одно постраждалий від ДТП може звертатися не до страхової компанії, а відповідно з позовом безпосередньо до винуватця. Тоді виникає питання, нащо людині страхуватися, якщо від таких претензій це його не захищає. І у нас таким чином, по суті, страхування цивільно-правової відповідальності, воно втрачає зміст для того, хто для клієнта, для того, хто платить за це гроші. В результаті цього ми просто маємо ситуацію, коли це перетворюється на такий ще один податок, чи щось таке. А наскільки це поширено, коли дійсно страхова не платить і відповідно тоді позивається до людини? Утім то справа, що позиваються не тільки тоді, коли страхова не платить, а навіть коли страхова, може, і готова була б заплатити, але, знов-таки, чи з якоїсь помсти, чи ще з якихось причин, люди просто звертаються в суд безпосередньо до людини, яка там вчинилась у ДТП. І тоді виникає питання, знов-таки, якщо сама така можливість зберігається, то нащо той поліс потрібен взагалі, окрім того, щоб його там поліція у деяких випадках перевірила? Добре, якщо все-таки страхова не виплачує, то що робити? Так, як ви кажете, позиватися до людини чи можна до позиватись, кого позиватись? Можна позиватися до людини, можна позиватися до самої страхової компанії. Це залежить від стану конкретної страхової, від обставин справи. Справа в тому, що в будь-якому випадку, справи, вони індивідуальні. Якогось єдиного рецепту давати не можна. Справа в тому, що знов-таки у нас позиватися безпосередньо до винуватця ДТП – це далеко не завжди гарантію отримати відшкодування, тому що у людини просто може майна не бути, на яке можна звернути стягнення про виконання цього судового рішення. Це в кожному випадку треба індивідуально якось вирішувати. Добре, рухаємося далі. У нас також вступали нові правила щодо неналежного паркування, щодо відповідальності. Які зміни в цій сфері і що вони дали? Ну, по-перше, вони не вступили ще, це стосується знов-таки... Тобто вони того, ще не діють? Вони ще не діють, це стосується того ж самого закону, яким намагаються ввести оцю саму автоматичну фіксацію. Основні новації у цій сфері – це те, що, окрім жорсткості самої відповідальності, це те, що вводять нову категорію тих осіб, які зможуть штрафувати, це так звані муніципальні інспектори з паркування, тобто це будуть, очевидно, якісь там міські службовці. І друге, це знов-таки той же самий принцип відповідальності не того, хто безпосередньо порушив, а власника транспортного засобу. І знов-таки так само, як і зі швидкістю чи з якимись іншими порушеннями, якщо люди будуть у судах оскаржувати, враховуючи позицію Конституційного суду, то суди будуть змушені ставати на бік відповідно автовласників. Єдине, до чого це призведе, у нас і так зараз суди дуже сильно перевантажені, у нас не комплект майже половини суддів фактично зараз. Бо реформи. І вони проходять переатестацію. Хтось проходить переатестацію, хтось звільнився, когось звільнили.
Але факт залишається фактом. Вакансій суддівських у нас дуже зараз багато. Справи розглядаються місяцями, іноді роками. Не через те, що судді погані, а просто через те, що їх не вистачає. Якщо зараз ще піде вал оцих справ додаткових по оскарженню цих постанов, ну я тоді взагалі не знаю, що у нас буде з судовою системою. А він піде, нікуди не дінеться. Я думаю, що з'являться тоді і в інтернеті навіть зразки позовних заяв. Я думаю, що я до цього теж підключуся, щоб люди могли просто свої права захищати у відповідних випадках. Але в будь-якому випадку справ цих буде багато. Я думаю, що якщо ці інспектори з паркування і фотокамери будуть працювати, скажімо так, інтенсивно, то ну, відповідно буде кількість постанов, відповідно буде кількість справ. Якщо навіть 10% буде оскаржуватись, а кожна така справа вона повинна розглядатись по всій формі, як для адміністративних справ, ну, я не знаю, яке буде завантаження судів тоді. Які ще, можливо, речі, от зараз, говорячи про правила дорожнього руху, про культуру поводження на дорозі, потрібно згадати, потрібно, можливо, застерегти і так далі. От з вашого досвіду, з вашої точки зору, про що ми просто зобов'язані сказати в сьогоднішній програмі? Ну, перше, це про що я вже говорив, це те, що доки ми не наведемо порядок у слідстві у справах про ДТП, ми не отримаємо об'єктивну статистику щоб і не отримаємо причини. Рецептів. Да, і не отримаємо рецептів взагалі, що відповідно з цією аварійністю робити, як її позбутися. Друге. У нас, ну, традиційно це з радянського часу, і моє глибоке переконання, що це робиться фактично із причин, знов-таки, тих же самих політичних багато чому. У нас усю відповідальність покладають на водіїв. У нас, якщо ДТП з вини пішохода, у нас мало того, що завжди намагаються водія зробити винуватим. Ще навіть, якщо не вдалося його зробити винуватим, у нас діє норма про так зване джерело підвищеної небезпеки, в результаті чого невинуватий водій відшкодовує шкоду винуватому пішоходу. Це призводить у нас до чого? Насправді. А це ДТП, як правило, з пішоходами, да, і з тяжкими наслідками. До чого це призводить? У кожного такого пішохода є якийсь там кум, сват, брат, який брав участь у такій ДТП, чи з боку водія, чи з боку пішохода, збили не встановленому місці, водій винен, чи грошей дав. Що думає такий пішохід? Ага, якщо водій не правий, значить пішохід правий, якщо пішохід правий, значить так бігати можна, ну якщо можна, значить я так буду. І бігають. Це призводить до росту аварійності. Рост аварійності призводить до того, що закручують гайки знов-таки у відношенні водіїв і виникає замкнене коло. І от якщо ми законодавство і практику у цих справах про ДТП з пішоходами не змінимо докорінно, ми це замкнене коло не розірвемо. Треба все-таки взаємна відповідальність пішохода і водія. Взаємна відповідальність, робота в тому числі і патрульної поліції з пішоходами-порушниками, якої зараз фактично немає, і рівноправне якесь становище водія та пішохода на дорозі. Тобто, коли обурюєшся, що водій не пропускає людину на пішохідному ж переході, то, очевидно, треба пам'ятати про те, що і водій обурюється, коли вистрибуєш непередбаченого для того, щоб переходити дорогу в місці. Але питання в тому, що якщо водій збиває на пішохідному переході, то він відповідальність якусь несе. Якщо пішохід потрапляє під машину не на пішохідному переході, чи десь взагалі на трасі вночі не виділивши себе там у сірому одязі, чи ще порушивши взагалі що завгодно, він не несе ніякої відповідальності і ще отримує так зване відшкодування шкоди від водія. Тобто рівності ніякої взаємності ніякої немає. А враховуючи те, що оце до водіїв ще багато в чому це саме класове відношення, ну це ще поглиблює цю ситуацію. Отже, повертаємося, ми можна будь-які правила запроваджувати, і треба про це думати і так далі, але треба в першу чергу пам'ятати про культуру поводження на дорозі і про взаємоповагу. Ви знаєте, тут є такий анекдот старий, радянський, коли питають у камері людину, то за що сидиш? Ну, за свою роботу. А ти хто? А я сантехнік. А як ти можеш за свою роботу сісти? А мене викликали до райкому партії, я дивлюся, у них труби гнилі. Ну я їй кажу, та тут всю систему треба міняти. Так от і тут, взагалі, ну тут не можна якимись косметичними заходами в якихось окремих галузях істотно вплинути на аварійність. Тут треба всю систему міняти. Дякую. Дякую, що звітали сьогодні до нашої студії. Друзі, нашим гостем сьогодні був адвокат Вадим Володарський. Ми говорили про правила дорожнього руху і про культуру поводження на дорозі. Дякую, що ви з нами. Будьте на телеканалі «Правда тут».